ми сьогодні даємо старт пошуку нових амбасадорів міста Львова. Це буде орієнтовно 12 мегакрутих людей, і номінувати ми їх будемо вже ближче до жовтня. Тому прохання, зголошуйтеся, чи ви самі зголошуєте тих людей, яких вважаєте, що вони гідні цієї номінації. Це люди, які будуть представляти Львів в світі і які будуть залучати до Львова нових і нових гостей.